Найімовірнішим часом для військової ескалації з боку Росії може стати кінець січня, однак її можна уникнути. Про таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков, виступаючи з трибуни Верховної Ради під час запитань до уряду. Ескалація є вірогідним сценарієм, але не обов'язковим. І наше завдання – відвернути його. Чим краще ми спрацюємо самі і разом з нашими партнерами, тим меншою буде загроза ескалації. Спосіб зробити ціну можливої ескалації неприйнятною для агресора. Резніков додав, що Росія вже почала зимові навчання поблизу України, активізувала розвідку, перевіряє зв'язок та здійснює заходи з маскування. Минулого тижня відбувалося посилення танками та бронетехнікою у Брянській та Смоленській областях Росії. Загалом сумарна кількість військ на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих українських землях, які можуть бути задіяні в ескалації, оцінюється у понад 94 тисячі осіб, заявив міністр. Росія впродовж року застосовує тактику своєрідних хвиль. Відбулася концентрація військ неподалік наших кордонів. Потім особовий склад відводився у місця постійної дислокації, а техніка залишалась. Це дозволяє противнику скоротити час на розгортання. При цьому міністр додав, що Україна найбільш зацікавлена у політично-дипломатичному сценарії врегулювання. Жодних силових провокацій з нашого боку бути не може. Водночас шлях умиротворення агресора не розглядається. У разі потреби Україна дасть відсіч, заявив Резніков.